Всім привіт! Мене звуть Микола Васильков. Я зараз не в Масусі, лише тому, що я став тут записати свій блог. І навколо мене на відстані 10 метрів я нікого не бачу, але масочка зі мною. Щойно її зняв, у нас в команді суворі правила. Всі футболісти ці правила поважають. В автобусі їздять в масках, не знімають. В ліфтах їздять в масках, не знімають. Переважно в лобі тусуються, не знімають. Знімають уже масочку, вже коли заходять в ресторан перед їжею. Потім теж дисципліновано все надягають. Такий час, треба це розуміти. А отже, збірна робить в цей день бліцкріг. Зранку виліт на Дніпро, обід, потім перепочинок і виїзд на гру. Я стою на тлі стадіону Дніпро-Арена. І тут на цю гру сьогодні призначений наш товариський поєдинок проти Північної Ірландії. Я пам'ятаю, коли востаннє грала тут збірна, це було 19-го року. Ми грали теж товариську зустріч з Нігерією. Тоді збірна була у білому, вони презентували нову форму. Білий комплект, ми вперше зіграли, тут була нічия 2-2. Зараз не можемо похизуватися тим, що буде презентований новий комплект, можливо, так і сталося, але ця презентація трошечки відсується в часі. Я думаю, що найшвидше збірна в новій формі вже зіграє лише офіційні поєдинки і отримає її на руки після товариського матчу з Кіпром, який буде в Харкові. Не можу сказати, що Дніпро зустрів нас якоюсь суперфайною погодою. Тут те саме, що і в Харкові, десь 13-16 градусів тепла, а ще й дощ. Зараз іде, покрапує цей дощик. І це не суперова погода для фанатів, я це чудово розумію. Але для футболістів, в принципі, все гаразд. Я спілкувався з Ромою Безосом вчора ще на тренуванні. Він сказав, що тренуватися і грати за такої погоди клас. Ну ось якщо б тільки дощик припинився, але дихається вільно, може бути вологість велика, але то реально їм не заважає. Що сказати, що можливо через погоду нас тут не зустріли якимось аншлагом. В аеропорту я подивився, була зграйка пацанів, які лише на відстані привітали, не було ніяких натовпів, теж під готелем теж нікого немає. Пам'ятаю, минулого разу тут стояли черги за розписами, але зараз, звичайно, час міняється. Вже і карантин, і погода. Спокійна дуже ситуація для збірної України, і це добре, тому що зараз такий час, коли треба зосередитися. Ми приїхали без трьох виконавців. Це вже всім відомо, що залишили в Харкові Соболя, залишили у Харкові Циганкова і Тимчика. Там абсолютно нічого немає. Я чудово читаю зараз всі коменти і те, чим цікавляться всі фанати. Немає ніяких супертравм, їм просто треба обережно поставитися до того, що є. Хтось у якомусь стикові, у когось може бути там трошечки м'яз болить. У Соболя взагалі не травма, у Соболя просто самопочуття. І ви знаєте, що це товариські матчі, відповідальний дуже період підготовки до Чемпіонату Європи, і тому я розумію рішення тренерського штабу їх там залишити, що про всяк випадок, нехай тихенько собі відновляться, ми можемо зіграти товариський матч і без них, нам ці хлопці конче будуть потрібні вже на Чемпіонаті Європи, а тому уникаємо ризиків. Тут все зрозуміло. Хочу сказати, що цей блог я буду вести систематично, і всі питання, які ви хочете поставити, ставте зараз в цьому блогові у коментарях під цим роликом YouTube. На наступний раз я буду читати уважно всі коментарі і відповідатиму відповідно на найцікавіші або на провідні запити. І ще раз наголошую, тут в Дніпрі Україна лише грає. Всі найголовніші речі відбулися вчора в Харкові, це і прес-конференція Андрія Шевченка. І передматчове тренування, відносно відкрите тренування, 15 хвилин дали зняти пресі на стадіоні «Сонячний» на Кільцевій Харкова. Тренування відбулося теж приблизно за такої погоди, слава Богу, від тоді не дощило. Звертаю увагу вашу на те, що Андрій Шевченко традиційно для себе брав участь у багатьох вправах. Він взяв участь в розминці і, зокрема, взяв участь у таких розважальних речах, як гра в два дотики, як він вчить. Як треба правильно грати у цю традиційну гру молодь? Ми ж вибрали одного, це одного. А скільки у тебе? Ну, один. Да не, ну это как это, что вы тут знаете? Я тебя научу, давай. Вот так, да, это... Не, что должно быть. Это как эйсы ты делаешь в игре. Эйсы в игре должны быть.
где ты? Убийство! Во! Во! О-о-о-о! Хороший, вот. Мне понравилось. Убийство! Что ты? Во! Убийство! Ну а після тренування у нас був великий вечір, такий родинний вечір збірної в готелі гольф-клубу «Суперіор». Був черговий день народження, їх просто низка зараз днів народження. Вчора був день народження святкував Сашко Караваєв, він вп'яте поспіль, вдумайтеся, вп'яте поспіль святкує день народження на зборах. Він вже не пам'ятає, коли саме він святкував, ми з ним порахували 17-го року, він святкував востаннє вдома. Але він не страждає, він каже, що йому і класно. І після дня народження Сашка, коли йому подарували тортик, найбільший шматочок він подарував одразу Андрію Шевченку. Це ви можете мотнути вниз в плейлісті YouTube і подивитися на цей ролик про день народження Сашка Караваєва. Після того відбулися співи, їх уже всі знають, всі обговорили, хто що співав. Попов співав «Машину часу», це класно. Дуже класно качав публіку Зубков. Він визнаний був найкращим співаком, він співав двічі, потім він заспівав на біса ще й Монатика. Але я вам скажу чесно, ось італійці і Андрій Шевченко підспівували найбільше не Зубкову. І не всім решта хлопцям, а коли вийшов співати ще один новачок, це Луїджі Начеттіні. Він співав італійську пісню, Андрій Шевченко, Мауро Тасотті, Андреа Мальдера, вони дуже запально підспівували. І оце перше питання на конкурсі, його легко вгадати. Я думаю, що зараз вони посиплються відповіді. На біс я виставляю м'ячик, у мене з собою його немає, але маленький м'ячик презентаційний з розписом Андрія Шевченка, Андреа Мальдери і Мауро Тасотті. Яку пісню і у чому виконанні цю пісню співав на вчорашньому родинному вечорі збірної Начеттіні? Всі відповіді, будь ласка, залишайте в коментарях під цим роликом. Ніде в іншому місці, тільки в коментарях під цим роликом. Ось я зараз ставлю запис співу Начеттіні, послухайте. Ну і другий вже серйозніший розіграш. Це традиційно треба вгадати рахунок матчу нашої гри з Північною Ірландією і автора голу або голів. Уважно, зайвих не пишіть, лише ті, які заб'ють. І на цей конкурс я виставлю уже, напевно, футболку. Я зараз подумаю, яку. Теж умови ретельно прочитайте в першому закріпленому коментарі під цією новиною. А отже, друзі, цей канал в збірна, він новий. Підписуйтеся, будь ласка, буде багато мене і багато збірної. Ставте, як каже Алієв, бийте в бубни, тобто на дзвоник тисяйте. На дзвоник ставте лайки, коментуйте, буду радий вас тут бачити. І ще раз нагадаю, що не забувайте ставити питання особисто мені по життю збірної, по тих новинах, які ви хочете отримати. По незрозумілих ситуаціях я на все відповім. Точніше, може бути не на все, а на всі провідні речі, якщо запитань буде дуже багато. Дуже радий був вас бачити і побачимося вже отут на стадіоні. Па-па! Кучеревський назавжди.